Національний банк відсьогодні перейшов від фіксованого курсу гривні до долара до режиму керованої гнучкості обмінного курсу. Як заявив голова НБУ Андрій Пишний, перехід до більш гнучкого курсу гривні до долара із 3 жовтня не означає, що він визначатиметься ринком, як було до війни. За його словами, НБУ не відпускає курсу вільне плавання. НБУ буде присутній, потужно, щоб згладжувати надмірні коливання, сказав він. Відсьогодні банки продаватимуть та купуватимуть валюту за вільним курсом без обмеження в 1% від офіційного курсу, що діяло із початку війни. Однак присутність на ринку НБУ призведе до того, що курс буде близьким до того, який був зафіксований з липня минулого року – 36,57 гривень за долар. Голова НБУ Андрій Пишний також пояснив, це рішення стосується лише бізнесу, який купує та продає валюту на міжбанку. За його словами, населення давно живе у режимі гнучкого курсу.